Інтерпол оголосив розшук скандального українського суддю Миколу Чауса, якого звинувачують у хабарництві. Його досьє з'явилося на сайті Міжнародної організації кримінальної поліції. У серпні 2016-го суддю Дніпровського районного суду Києва впіймали на хабарі у 150 тисяч доларів. При обшуку правоохоронці виявили банки з грошима. Чауса не затримали, адже згідно з Конституцією він мав суддівський імунітет. Після цього він узяв відпустку до кінця літа і зник. Правоохоронцям відомо, що суддя-утікач ховається у Молдові. У прокуратурі сподіваються на екстрадицію Чауса в Україну. Однак це рішення має ухвалити президент Молдови.